Станом на 14 годину 27 квітня оперативна ситуація у Вінницькій області залишається контрольованою. Об'єкти критичної інфраструктури та підприємства життєзабезпечення області функціонують у штатному режимі. Російські спецслужби взяли курс на розхитування безпекової ситуації у так званій Придністровській республіці. Про це свідчить не лише вибухи на території невизнаної ПМР, але й низка інформаційних повідомлень, які розповсюджують пропагандисти Росії. Ймовірно, після потужного викриття неонацистів із нерозбірливим підписом, які за добу вже стали справжнім мемом, ФСБ вигадала собі нову активність. Серед іншого, від імені СБУ у різноманітних телеграм-каналах поширюється звернення до громадян ПМР із закликом до евакуації нібито через загрозу артилерійських обстрілів з боку України. Закликаємо жодним чином не вірити цій маячні і розуміти, що у всіх мешканців так званої ПМР та й усієї Європи загалом є наразі одна головна загроза – Російська Федерація, яка через неадекватні дії свого керівництва готова влаштувати будь-які провокації. Незважаючи на постійні роз'яснення і системні нагадування про кримінальну відповідальність за несанкціоноване розповсюдження інформації про рух, переміщення або розміщення Збройних сил чи інших військових формувань України, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, мешканці Вінниччини допускають вчинення подібних хибних дій. Тож у Тульчинському районі виявлено громадянина України, уродженця Росії, який в оточенні об'єкта критичної інфраструктури здійснював фото- і відеозйомку. За попередніми даними, він лише як кілька днів приїхав з Одеської області для виконання електромонтажних робіт на місцевому підприємстві. А вчора у передмісті Вінниці співробітники СБУ викрили місцевого мешканця під час здійснення фото- та відеофіксації одного з місць розташування озброєння та боєприпасів Збройних сил України у місті Вінниця. У подальшому світлини та відеоролики він розмістив у місцевій інтернет-спільноті. Близько трьох тижнів тому в стані алкогольного сп'яніння я сфотографував розташування озброєння та боєприпаси Збройних сил України міста Вінниця. 24 квітня поточного року в стані алкогольного сп'яніння я виложив ці фотографії у місцеву групу Viber, які є мешканці місцеві, близько тисячі чоловік. Про кримінальну відповідальність я не знав, зате зрозумів, що мої дії є протиправними, в чому я щиро розкаюсь і зобов'язую далі не вчиняти ніяких дій, які можуть зашкодити безпеці України та Збройним силам України. Зараз ці блогери знаходяться на фільтраційних пунктах та роздумують над своїми вчинками, а деякі з них вже щиро каються у здійсненому. На даний час проводяться необхідні перевірочні заходи, контррозвідувальні та процесуальні дії, необхідні для з'ясування обставин, мотивів та наявності в діях вказаних осіб ознак складу злочину, передбаченої статтею 114.2 Кримінального кодексу України. Служба безпеки України у взаємодії з Вінницькою обласною військовою адміністрацією працює для викриття не тільки військових, але й економічних загроз. Через воєнний стан не завжди про всі події можна говорити. Проте вже можна назвати один факт – щодо націоналізації майна резидентів Російської Федерації. 20 вагонів з мінеральними добривами не доїхали до Придністров'я, яке з 90-х років окуповане Росією та економічно підконтрольне країні-агресору. Цей вантаж слідував на замовлення самопроголошеної та невизнаної Придністровської республіки транзитом через Вінницьку область від комерційних структур Росії. Це мінеральні добрива, які потребувала Вінницька область, саме аграрії, була деяка нестача їх, передали державному підприємству для того, щоб ми могли засіятися. В силу того, що багато регіонів на території України знаходиться під активними бойовими діями, в них немає змоги засіяти. І врешті спільними зусиллями ці добрива вартістю понад 16 мільйонів гривень вилучено на користь держави. У подальшому передано двом державним підприємствам агропромислового комплексу Вінницької області для забезпечення весняно-польових робіт.
СБУ продовжує системну роботу по захисту вітчизняного інформаційного простору. За отриманими спецслужбою даними, один із російських військових журналістів, кореспондент російського пропагандистського видання «Ізвєстія», приймає активну участь у пропагандистських заходах Російської Федерації проти України. Він з 2014 року активно розповсюджує в інформаційному просторі матеріали, в яких міститься недостовірна та викривлена інформація стосовно проведення дій на Донбасі. Спочатку повномасштабної військової агресії Росії проти України цей російський журналіст готує відеорепортажі із районів ведення активних бойових дій. Їх основним наративом є звинувачення Збройних сил України у військових злочинах та дискредитація діяльності представників органів української державної влади та української армії в умовах війни. Таким чином, у зв'язку з проведенням діяльності, яка шкодить національним інтересам України, за матеріалами СБУ вказаній особі було заборонено в'їзд на територію нашої держави. Росіяни продовжують грубо порушувати міжнародні правила поводження з військовополоненими. Катування українських чоловіків і жінок поставлено на потік і триває навіть на території Росії, куди їх вивозять для вибивання інформації. Про це свідчить телефонна розмова російського окупанта, який зараз в Україні, з його знайомою співробітницею спецслужби Росії. Окупанти дивуються силі духу українців. Його співрозмовниця називає катування українських військових прийомом. Так, ребята уїжджають на больничний після прийому з поломаними ногами, руками. Ну, весело, там весело. Є що розказати. Да, тут на самом деле так такие что? Попадаются, бывают тут жесткие. Да, двоих поймали, младше нас. Короче, начинаем колоть. Ну, отвели одного в лес, со второго Деврашу стрельнули, короче. Ну, типа убили, понял, изобразили. Тут хуй что сказал, ебать. Ладно. Положили этот, как его, под колесо ногу. Проехались, сказал, что ебать. Ну, от прикинь. Сподіваємось, їй не буде так весело, коли вона розповідатиме про все на міжнародному трибуналі. Слава Україні!